Відносно двох недобросовісних водіїв рейсового автобусу, які поверталися в Україну з Іспанії, закарпатські митники задокументували порушення митних правил за статтею 472 Митного кодексу України та вилучили незадекларований новий одяг відомих європейських торгівельних марок, орієнтованою вартістю понад 300 тисяч гривень. Це сталося сьогодні зранку на українсько-угорському кордоні. В зону митного контролю митного посту Тисо закарпатської митниці заїхав автобус, який слідував за маршрутом Київ-Севілья. В одній з декларацій було вказано, що в Україну ввозиться гуманітарна допомога загальною вагою 150 кілограм. Втім, під час перевірки багажного відсіку автобуса увагу митників привернули картонні коробки, що знаходилися посеред особистих речей пасажирів. Як виявилося, в них знаходився товар іноземного виробництва, який ділки сподівалися безперешкодно ввести на митну територію України з комерційною метою. Після складання протоколу про порушення митних правил справи скерують до суду. Наразі на задекларований товар вилучено на склад митниці. Для його остаточної перевірки залучують спеціаліста-експерта. За попередньою оцінкою, вартість товару склала близько 300 тисяч гривень.